У СІЗО раптово помер підозрюваний у зґвалтуванні дитини. Подія сталася сьогодні вночі. В колонії номер 14 помер 37-річний чоловік, підозрюваний у зґвалтуванні 3-річної дитини. Нагадаємо, що 1 жовтня у місті Новомиргород Кіровоградської області на території домогосподарства чоловік зґвалтував 3-річну дівчинку. Дитину госпіталізовано. 5 жовтня суд взяв під варту підозрюваного у зґвалтуванні дитини. Чоловік раптово помер. За даним фактом, розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Наразі проводиться досудове розслідування, з'ясовуються причини смерті, було призначено розтин тіла. За висновком експерта, причиною смерті стала серцева недостатність. Ознак насильницької смерті не виявлено.